Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чучко. І у цьому випуску дивіться про таке. 12 представників сіл і громад області виступили проти примусового об'єднання громад сьогодні під час сесії облради. Поліції відкрили кримінальне провадження через аварію на Збарашчині, де потяг наїхав на 63-річну жінку. В Тернополі горіло складське приміщення Укрпошти. Рятувальники евакуювали 52 людини. Травмованих немає. 72 спортсменки із 5 міст України змагаються у відкритому чемпіонаті Тернополя зі спортивної гімнастики. Не об'єднувати примусово громади Тернопільщини закликали голову облдержадміністрації Ігоря Сополя, депутати обласної ради. Таке рішення вони прийняли сьогодні під час обговорення нового перспективного плану формування об'єднаних територіальних громад. Зазначу, новий перспективний план облдержадміністрація має скласти до 10 грудня, повідомив представник Асоціації міст України Ігор Гірчак. Більше про це в сюжеті Соломії Струс. До сесійного залу прийшли люди з плакатами. Жителі села Петриків не хочуть приєднуватися до Тернополя. Голова Петриківської сільради Володимир Король розповів, чому вони приїхали. Ми вимагаємо дати нам можливість користуватися своїм конституційним правом про добровільне об'єднання територіальної громади, а саме Острівської громади. І побачите, що цією громадою ще будете гордитися. Є також жителі Трибухівців. Вони не хочуть приєднуватися до Бучацької громади. Про це повідомив голова Трибухівської громади Олег Ковдрин. Наша громада спроможна є, вона визнана спроможною. Так, згідно перспективного плану, який був затверджений Кабінетом міністрів, вона сформована. Ну, я рахую, що громада має право на існування, і так не можна поступати, не порадившись з людьми, прийняти таке рішення, щоб примусово доєднати до Бучацької громади. Загалом проти примусового об'єднання громад виступили 12 представників сіл і громад. Депутати обговорювали пропозицію до нового перспективного плану формування громад майже 2 години. Прийняли рішення не допустити внесення до Кабміну проєкту перспективного плану без схвалення облрадою і не порушувати право громад на добровільне об'єднання. Його зачитав голова обласної ради Віктор Овчарук. До цього рішення депутати внесли 2 пропозиції. Тернопільської обласної державної адміністрації звернутися до Кабінету міністрів України із зверненням про неприпустимість ліквідації Тернопільської області. Друге доповнення. В комісії, яка розглядає формування нового перспективного плану, мають бути представники від кожної фракції облради. Його вніс депутат від фракції «Громадянська позиція» Петро Васько. За рішення з поправками проголосували 43 депутати з 48 присутніх. Проти не голосував ніхто. Керівник Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак розповів, чому облдержадміністрація має надати Кабміну новий перспективний план формування громад. На сьогоднішній день в перспективному плані, який затверджений Кабінетом міністрів, утворено 59 об'єднаних територіальних громад. Крім того, окремо ще дозатверджено 4 громади, в яких відбудуться вибори 22 грудня. Тобто ми в результаті будемо мати 63 об'єднаних територіальних громад, які включені до перспективного плану формування територій громад Тернопільської області. В принципі, цей план все одно не охоплює 100% території області. У нас в плані ще є так звані білі плями. Тобто є частина населених пунктів, які не віднесені до жодної з об'єднаних територіальних громад. І, в принципі, їх потрібно вирішити теж, куди приєднувати, чи об'єднувати, чи створювати нові громади. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ігоря Гірчака, поки що є 2 варіанти нового перспективного плану. Перший передбачає, що в області має залишитися 38 об'єднаних громад. І згідно з другим, в області буде діяти 43 громади. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо аварії поблизу села Максимівка Збаразького району. Там вчора, близько 21-ї, вантажний потяг наїхав на 63-річну жінку, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Сьогодні на місці аварії побувала наша знімальна група. Це залізнична колія поблизу станції Максимівка у Збаразькому районі. Саме тут вантажний потяг, який рухався з-під Волочиська до Тернополя, збив жінку. Поблизу колії ми зустріли працівника залізниці Сергія Копотілова. Це
нічна зміна була. Я на день тільки заступив сьогодні, нічого не можу сказати. Я вже почув, що поїзд збив жінку. А ви можете нам показати це місце, де це сталося? Ні, не можу, тому що я не був, то нічна зміна. Ми звернулися до начальника станції Богдана Регенчука. На місці його не застали. Телефоном Богдан Регенчук розповів про те, що сталося, дізнався від чергової по станції. Однак відповідати на інші запитання відмовився. Я просто не вповноважений розголошувати таку інформацію. Поки що триває службове розслідування. На сходах при вході до адміністративного корпусу ми побачили жіночу сумку, на якій лежали окуляри. Це речі жінки, яка потрапила під потяг, розповів місцевий житель Василь Заяць. Я тут на другому поверсі живу, я нічого не чув. Я рано просто вийшов, зайшов сюди до хлопців, а вони мені кажуть, там якась хтось попав під поїзд. А потім я того прийшов, і того составитель йде і каже мені, каже, там є сумочка, лежить, і окуляри, і телефон. Я пішов туди, лежали одні окуляри, і другі такі, одні без стекла, а другі такі без стегло на вуха. Я то взяв, виніс, коли поставив це, там положив, а мобілку я взяв в кишеню, думаю, я там не буду лежав, хтось забере. Василь Заєць веде нас до місця, де, за його словами, лежали речі загиблої. Спочатку лежали окуляри, одні, другі, а потім мобілка так лежала, ось тут во. В тому районі приблизно, я точно вам не скажу, до міліметра. Мобілку я взяв. Взяв ті окуляри і ту сумочку і положив туди, вон там, на сходи. Я не можу зрозуміти, чого жінку там збило, а чого то все лежало тут. На місце події виїжджала бригада Збаразької підстанції швидкої допомоги номер 3. Старший фельдшер Володимир Бетлей розповідає, жінка померла до приїзду лікарів. До нас поступив виклик о 20 годині 29 хвилин. З села Максимівка, що поїзд збив жінку. Наша бригада буквально за одну хвилину виїхала на цей виклик. Констатовано біологічну смерть, тому що були багато політравм. Політравми були, які були несумісні з життям. Обставини загибелі людини під колесами потягу в Максимівці з'ясовують поліцейські. Дану подію внесла відданий реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України. Це, власне, дорожньо-транспортна пригода, що трапилася на колії і яка понесла за собою смерть людини. На сьогодні відомо, що це тернополянка 1953 року народження. Вона є інвалідом опорно-рухового апарату. Опитували її сусідів. Жінка проте могла самостійно пересуватися. Поблизу під Волочиська живе її мати. Можливо, є така версія, що вона намагалася потягом якимось потягом добратися, доїхати до своєї матері. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Суму збитків від пожежі у складському приміщенні Укрпошти в Тернополі встановлює слідство. Про це повідомив заступник директора Тернопільської дирекції Укрпошти Богдан Цицький. Нагадаю, о 13.10 на складі пошти, що знаходиться на привокзальному майдані, загорівся підвал. За словами помічника начальника зміни пожежно-рятувальної служби області Віктора Романчука, через пожежу з приміщення пошти евакуювали 52 людини. На місці події була наша знімальна група. Це привокзальний майдан у Тернополі. Тут знаходиться центр обробки поштових відправлень «Укрпошти». За словами працівника пошти Степана Букчука, пожежа в цьому приміщенні виникла о 13.10. Дівчата передівалися, сказали, що дим йде там з підвалу. Пішов туди, подивився, дивився дим, визвав пожарного. Вогонь гасять 15 пожежників. Помічника начальника зміни пожежно-рятувальної служби області Віктора Романчука пожежу гасили близько 15 хвилин.
Поступило повідомлення, що горить приміщення Укрпошти підвальне. По прибуттю підрозділів розвідкою встановлено, що в підвальному приміщенні горить архів площею 30 метрів квадратних. За допомогою двох ланок на даний момент пожежу ліквідовано. В загальному на подію залучено 5 одиниць техніки, 15 чоловік особового складу. Заступник директора Тернопільської дирекції «Укрпошти» Богдан Цицький розповів, що згоріло в приміщенні. Пошкоджене майно оргтехніка, меблі і речі особистого характеру. Суми збитків ще встановлюються, причина наразі невідома. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 2 мільйони гривень моральної компенсації хочуть рідні вбитої тернополянки Тетяни Підвашецької. Про це вони повідомили сьогодні під час першого судового засідання, яке відбулося у Тернопільському міськрайонному суді. Обвинуваченого у вбивстві Андрія Горбатюка на засіданні не було через хворобу. Зараз хлопець у Чортківському слідчому ізоляторі. Під час засідання з ним спілкувалися по скайпу. Подробиці знає Богдан Буденчук. До суду перейшли мати, бабуся та дідусь Тетяни Підвашецької, родичі та знайомі. Також на засіданні присутні захисники Андрія Горбатюка, Петро Грода та Тарас Боднарчук, представники сім'ї загиблої Василь Притула та Володимир Рубінський. Прокурор Олексій Смеречук зачитує обвинувальний акт. З метою умисного вбивства в особливої жорстокості, використовуючи явну перевагу в силі, утримуючи в своїй руці кухонний ніж, наніс ним численні удари в різні частини тіла потерпілої Підвашецької, в тому числі в життєво важливі органи, усвідомлюючи при цьому, що завдає останні особливих фізичних страждань та нестерпного болю. Таким чином Горбатюк обґрунтовано обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченому пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, умисному вбивстві, вчиненому з особливою жорстокістю. Адвокат сім'ї загиблої Володимир Рубінський подав цивільний позов. У ньому мати Тетяни Підвашецької хоче, щоб Андрій Горбатюк виплатив їй 2 мільйони гривень моральної компенсації. Наслідки принесення події втрати моєї надрощеної руки призвели до появи негативних психосоматичних та психоемоційних змін у моєму житті, оскільки я втратила сенс свого існування. Осягнути в повній мірі рівень моральних та душевних страждань, пов'язаних з втратою єдиної доньки, неможливо, а тим більше оцінити грошовому виразі надзвичайно важко. За подіяну моральну шкоду цивільну позовщу обґрунтовує в розмірі 2 мільйонів гривень. З Андрієм Горбатюком спілкуються через відеоконференцію. Чи зрозуміло вам суть обвинувачення? Так. Визнаєте себе винним? Частково. Я не пам'ятаю нічого, що сталося в той день. Потерпіла просить стягнути з вас 2 мільйони гривень моральної шкоди. Чи визнаєте ви це, чи не визнаєте? Ні. Захисник обвинуваченого Андрія Горбатюка Петро Грода прокоментував обвинувальний акт так. Відповідно свою позицію щодо обвинувального акту ми зможемо сказати, значить, тоді, коли наш підзахисний, значить, вискаже свою позицію і дасть відповідно, так би мовити, покази в певній стадії, значить, процесу, який він визначить. Суддя Петро Гуменний допитує матір Тетяни Світлану Храпко. Я її всю повністю оглянула, де в роті було трошечки крові всередині. І я зрозуміла, що вона захлюбувалась кров'ю, вона вмираючи, вона захлюбувалась кров'ю. За що її такі муки? Подивіться, яка вона гарна. Їй тільки жити. Вона прийшла стільки операцій, вона прийшла все, тільки жити було їй. Через те, що Андрія Горбатюка не було у суді, засідання перенесли на 19 грудня. У зв'язку з тим, що відповідно до встановленого порядку дослідження доказів, зараз має відбуватись дослідження письмових доказів, обвинувачений фізично в залі судового засідання відсутній, що унеможливлює це відкласти судове засідання до раніше узгодженої дати, а саме до 19 грудня, 11 годин, 30 хвилин, засідання оголошується завершеним. Після судового засідання ми поспілкувалися з представником сім'ї загиблої та захисником Андрія Горбатюка. Вони прокоментували сьогоднішнє засідання так. З огляду на те, що відсутній обвинувачений в судовому засіданні, і він не визначився з своєю позицією, що стосується вини і подачі відповідно, значить, показів в суді. Як я розумію, виходячи з попередньої розмови з обвинуваченим, значить, після дослідження відповідних письмових доказів він визначиться зі своїми показами. В зв'язку з тим, що обвинувачений не присутній в залі судового засідання, щоб не було потім обмежень, порушення його прав в частині можливості оцінити, побачити, дослідити якийсь письмовий доказ, через то засідання було відкладено з метою забезпечення явки в судове засідання. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, 19 листопада суд прийняв рішення тримати під вартою Андрія Горбатюка до 17 січня 2020 року без права внесення застави. Тоді його адвокати Петро Грода і Тарас Буднарчук клопотали про цілодобовий домашній арешт. За результатами стаціонарної психолого-психіатричної експертизи хлопця визнали осудним, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, Андрія Горбатюка можуть засудити від 10 до 15 років або ж ув'язнити довічно. Андрію Горбатюку інкримінують 4 пункт 2 частини 115 статті Кримінального кодексу України – це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Подвяшецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік, затримали його 17 квітня. Наступного дня суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. І далі про спорт. В дитячо-юнацькій спортшколі номер 2 розпочався відкритий чемпіонат Тернополя зі спортивної гімнастики серед дівчат. Участь у ньому беруть команди із Червонограда, Львова, Хмельницького та Одеси, повідомила головний суддя цих змагань Ірина Гейна. Загалом це 72 спортсмени 2012 року народження і старші серед них 35 тернополян. Як змагалися у перший день чемпіонату, Світлана Лазорик бачила. Відкрили чемпіонат о 14-й годині. Першого дня змагається 9 команд у багатоборстві. Виконують почергово гімнастичні вправи на 4 приладах – брусі, колоді, вільні вправи і опорний стрибок. Сьогодні працюють діти від 3-го дорослого до майстрів спорту. Вони роблять програму, яка затверджена Міжнародною федерацією гімнастики ФІШ і Федерацією гімнастики України. Перша вправа на брусі. Її виконує 9-річна Каріна Комаренець. Вона виконала вправу на 10,3 балів з 14. Для мене було смакла, але я зробила невідмінно. 8-річна Аліна Середа з Одеси каже, що гімнастикою займається 2 роки. Для неї це друге змагання. Дівчина виконує вільну вправу. За це вона отримала 11,5 балів. Я робила ранат-фляк і переворот на 1 на 2. Для мене було важче робити під музику. Я дуже уважно слухала музику і попадала. Це опорний стрибок. Кожний учасник має 2 спроби по 1 стрибку, каже суддя змагань Ніна Струкова. Кожен стрибок має вже свою певну базову оцінку. І ми оцінюємо фазу польоту до коня, на коні, після коня та приземлення. За це йдуть збавки. Один суддя оцінює збавки, другий вираховує базу. Тоді база додається до збавок, збавки рахуються з 10 балів і ми отримуємо оцінку. Вправу на колоді виконують також на оцінку. Кожний учасник має виконати 6-8 елементів. 8-річна Вероніка Чорна отримує за цю вправу 11,3 бала. Найскладніше мені було робити сальто, бо я не завжди в мене воно виходить від перешку робити. Змагання сьогодні тривали до 17-ї години, завтра розпочнуться о 9-й. Завтра змагаються другий дорослий, перший дорослий, кандидати і майстри спорту. Третій розряд в нас виступає один день. Виконують ті саму програму на всіх приладах гімнастичного багатоборства. Тобто це опорний стрибок, бруси, колода і вільні вправи. По сумі балі 2 днів будуть нагороджуватись діти. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Триватимуть змагання 2 дні. Завтра о 14.30 нагороджуватимуть переможців, повідомив організатор змагань Андрій Рибак. З його словами, відкритий чемпіонат Тернополя зі спортивної гімнастики серед дівчат проходить в 10.
І тернопільські біатлоністи провели перші офіційні старти зимового сезону 2019-2020 у Норвезькому Шушені. Там сьогодні відбувся перший етап Кубка IBU. Біатлоніста вийшла на дистанцію спринтерських гонок. Україну на цих змаганнях представляють 12 спортсменів. Серед них є три представники Тернопільщини. Зокрема, Руслан Бригадир і Віталій Труш змагалися у гонці спринт на дистанції 12,5 кілометрів. Руслан фінішував 36-м, відстрілявшись із двома промахами. І Віталій фінішував 17-м і промахнувся у стійці лише раз. Серед чоловіків першим став Лукас Фратшер з Німеччини. Серед жінок у гонці спринт на дистанції 10 кілометрів змагалася тернополянка Олена Підгрушна. Вона сьогодні фінішувала 6-ю, відстрілялася із 4 промахами. Першою у цій гонці сьогодні стала норвежка Каролін Ердаль, повідомив президент Федерації біатлону Тернопільщини Віктор Щур. Нагадаю, 23 листопада тернополянин Дмитро Підручний переміг у спринті на відкритому чемпіонаті Швеції з біатлону. Він першим подолав дистанцію 10 кілометрів за 22 хвилини 51 секунду без промахів. Чемпіонат відбувся в Ідре, у ньому взяв участь 41 спортсмен, розповів Дмитро Підручний. І на сьогодні у мене все. Нагадаю, наші інформаційні випуски ви можете знайти на нашому сайті UA Тернопіль. Також долучайтеся до нашої одноіменної Facebook-сторінки. І завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочне моя колега Марія Котенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі на Суспільному.